Лелеко Іван Володимирович, лікар ультразвукової діагностики та ендоскопії, закінчив Національний медичний університет імені Богомольця та Національну медичну академію після дипломної освіти імені Шупика. Працював лікарем діагностичного відділення 3-ї міської лікарні швидкої медичної допомоги. Місце роботи зараз – приватний медичний центр. Девіз – смакуй життя здоровим. УЗД-комплекс «Жіноче здоров'я». Які обстеження сюди входять? За допомогою ультразвукового дослідження ми дійсно можемо дослідити комплексний організм жінки, включає в себе УЗД органів малого тазу, матку, порожнину матки, яєчники та маткові труби, УЗД молочних залоз та УЗД щитоподібної залози, яка впливає на гормональний фон. Для чого жінкам слід проходити такі обстеження? Організм жінки дуже тендітний. Як відомо, більшість із них або планують бути мамами, або вже є мамами. Постійно змінюється їх гормональний фон. Тому для запобігання розвитку проблем та хвороб дуже важливо регулярно проходити обстеження. Які патології дозволяє виявити комплексне УЗД-обстеження? За допомогою ультразвукової діагностики ми можемо виявити такі патології, як ендометріоз тіла матки, міома матки, кісти яєчників, позаматкова вагітність, кісти молочних залоз, а також запальні захворювання органів малого тазу та, звісно, онкологічні захворювання. За допомогою обстеження щитоподібної залози ми можемо дослідити гормональний фон жінки. Як часто жінкам слід проходити таке комплексне обстеження? Якщо жінки нічого не турбує, то слід проводити обстеження раз на рік. Якщо є якісь скарги або дискомфорт, то можна записатися на позапланове обстеження. Наскільки важливо проходити УЗД для профілактики? Від яких хвороб це рятує? Слід проводити регулярно для запобігання хронічних захворювань, а також дуже важливо виявити онкологічні захворювання на ранніх стадіях, тому що на ранній стадії воно лікується досить легко. Як підготуватися до комплексного УЗД-дослідження? Дослідження не потребує ніякої підготовки, але є деякі моменти з приводу менструального циклу. УЗД молочних залоз бажано проводити з 5 по 12 день менструального циклу. УЗД органів малого тазу бажано проводити з 5 по 8 день менструального циклу. До якого лікаря звернутися, якщо під час УЗД виявили патології? Якщо я виявляю патології органів малого тазу, то я направляю до гінеколога. Якщо проблеми є з молочними залозами, то я направляю до мамолога. Якщо у жінки порушений гормональний фон, то я направляю до гінеколога-ендокринолога. Часто робити УЗД шкідливо для жінок репродуктивного віку. Це міф чи правда? Це міф. Ультразвукове дослідження не впливає шкідливо на жінок репродуктивного віку, тому можна проводити скільки потрібно або для профілактики раз на рік.